Привіт, Україна! В цьому відео ми спробуємо модернізувати нашу раму PLN-335 з стійками Delta Plow від компанії AgroPride, якими ми користувалися вже в минулому році, тобто досвід по глибокорихленню у нас трішечки вже є. І в цьому році вже якби не за горами новий сезон обробітку, тому поки ще є більш-менш часу, ми вирішили втілити деяку модернізацію. Власне, зараз в двох словах розповім, а по ходу відео вже кому цікаво буде, ви самі все зрозумієте, щоб не розтягувати ефірний час на балаканину. Значить, яка у нас з ними проблема? В обробітку, в принципі, в якості нема ніякої проблеми. По захвату вони, виходить, по робочому захвату приблизно 1-10 м, 1-15 м, ну так, навскидочку, туди-сюди. Тому що Delta Plow, як знаєте, покажемо пізніше трошки їх знову, хто забув, мають зуб по центру і крильця, які розходяться на 23 см, по-моєму. Ну, от така загальна ширина приблизно. І тому такий, виходить, захват. Ми хочемо збільшити захват шляхом перестановки, підварювання, скажімо так, нових кріплень, підкріплення стійок Delta Plow передньої і останньої. Далі, я ж кажу, покажемо більш детальніше. Чому? Тому що при обробітку проход до проходу ось така штучка виходить у нас. Нема ж ніяких гребінок, там нічого такого, стандартна якби пеленовська рама. Ось така штучка виходить, як перепад ґрунту. Тобто у нас тут ямочка, ну, грубо кажучи, навіть труба трошки коротенька, її б трошки вище отак би поставити на рівень землі. Ну, як мінімум 15, ось зараз навіть показую, 15 сантиметрів у нас перепад. Оця яма, яку ви бачите, ось вона, ось один рівень землі, ось другий, а тут 15 сантиметрів ямка. Що ми хочемо? Спробувати збільшити ширину, щоб бугор землі був ближче і, можливо, зменшити цей проміжок, який глибину, хоча б глибину зменшити. Ну, якщо там проход до проходу буде сантиметрів зо 5, то вже, в принципі, нас це влаштує, тому що баранування і потім культивація все це діло нівелює. Ну, а 15-сантиметрову різницю, самі розумієте, якби яму, тут попробую її вирівняти. Це чи з осені треба культивацію проводити, чи що. Ну, ми якби не хотілося б якби такі речі робити на осінь, тому хочемо вийти з положення таким чином. Проїхали ми оце ж тут пробні проходи, ну, ось кожен прохід, є півколеса, виходить, видно. Ну, як земля під колесом оброблена, воно м'яко все, але слід залишається. І оце ж яма ця. В основному проблема оця чортова яма, яка залишається між проходами. Все це тому, що якби, ну, в Агропрайді є там хороший агрегат, Горинич 200, по-моєму, він називається, красивенький, все, там 2 метри захват навіть під МТЗ, виходить. Ну, поки що, якби, ну, не доросли ми до нього, тому, якби, оце ж тренуємося з рамою ПЛН. І, власне, будемо покращувати її настільки, наскільки це можливо. Там теж, по принципу, теж 3 стійки дельти стоїть, якби, але захват вказаний 2 метри. Ну, коротше, будемо займатися тим, що є. Спеціально ми ці контрольки ж зробили, щоб зараз поїдемо додому, зробимо всі маніпуляції, які потрібно, і потім, ну, чи рядом, чи нижче, в принципі, немає різниці. Нам, певно, рядом зробимо вже після так званої модернізації. Подивимося, чого ми добилися. Якщо дивитися зараз от в роботі, виходить, це я тут далеченько взяв, правда, ну, ось останній прохід, оце де ж стійка йшла, тут потім оце отак вона підсюди десь бере, мені просто треба було ближче брати, там, от де ми заміряли, там все нормально, тут просто пішов трошки далі, не суть то важливо. Зараз стійки, виходить, у нас скінчаються десь по внутрішній частині колеса, крильця стійки достає. Ну, подивимось, коротше, наскільки ми збільшимо цей захват. Я думаю, чисто теоретично, навантаження, якщо й зросте, ну, не на дуже велику величину, тому що, якби, кількість робочих органів у нас залишається, і тим паче, відштовхуючись від заводського агрегату Горинич 200, якби, там 2 метри, якби, на МТЗ і УМЗ, ну, ясна справа, дивлячись, яка глибина, все, ну, наші 35 сантиметрів, я думаю, воно повинно потягнути. Все. Практичні наші дії по модернізації рами завершені. Зосталося зараз розповісти, що до чого, показати, що до чого. І, дай Боже, зробити паузу і перевірити в полі, і нехай нам пощастить з тим всім ділом. Значить, що у нас вийшло? Вийшла ось приблизно ось така картинка.
Ось, ну, зразу, не сідай, не сідай, Юр. Оце покажи зразу так, і передок покажи. Ну, так. А зараз детально давай, в принципі, з передка можемо почати. Значить, що зробилося? Купилось, уголок купився. Зараз я візьму рулетку, забув. По розмірам він, виходить, по-моєму, сотка. Ну, да, сотка, такий самий, як і на рамі у нас. У нас рама теж зварена з двох кутків. Сотка, ну, він, по-моєму, товщий, ніж рама. Там, з торця, потім подивимося. Ну, напевно, ну, подивимося, з торця, по-моєму, ззаду видно. Вирізали, 40 сантиметрів відрізали, виходить, два кута. Зварили їх в квадрат, квадратну таку трубу, можна сказати. І приварили до основної рами. Значить, розташування тут, власне, вийшло у нас, бачите, отвір старий під стрімяночку, оця шостий держа корпус, а от новий ось, ми змістилися, коротше кажучи, ми змістилися майже на отвір, щоб виграти тут ще декілька сантиметрів в ширині захвату. Тобто, якщо ми б приварювали кронштейн навпроти отворів старого кронштейну, ну, того, що на рамі, то було б там, ну, на пару сантиметрів менший захват, вужчий був. Ну, ми вирішили зробити саме так. Ну, коротше, все обварюється. Отак ми поки що в поперек не давали перемичок, підсилень. Ну, так, з Юрком балакали, якби я хотів дати, Юра каже, не треба. Ну, вирішили, коротше, перевірити, воно покаже, як от паде, ну, тоді зробимо, коротше, понадійніше. Що у нас тут по принципу? Приварилося все, приварюється потім кронштейн. Кронштейни приварювали по принципу заміру рулеткою відстані, щоб однакова відстань була від стіночок, ну, від однієї стінки до другої стінки кронштейну спереду, ззаду точніше, і спереду. Ну, щоб нам симетрію виграти, коротше кажучи, щоб рівненько стояло. Приварили потім такий ось самий пальчик, упор для заднього регулювання, якби, наші законтрагайби. Для заднього регулювання кута нахилу, куту атаки самої стієчки. Стрімяночку продули дирочку, ну, отвори продули сваркою в цьому ж куту, ну, новій цій полурамі так званій. Поставили, все стало, болти поставили, все, ну, купили ж два кронштейна приварних оцих на раму, якби звичайних, пеленовських, стандартних. І поставили це все діло. Як бачите, ми пішли шляхом універсальності. Тому що, якщо що, можна ставити корпус, плуг, пожалуйста, буде у вас знову плуг звичайний. Ну, тобто не стали там вирізати, підрізати, одрізати, ось воно все в стандарті. Якщо треба плуг буде зібрати, ну, мало що там, калим може де буде, чи, ну, коротше, універсальність. Зняли це, поставили сюди корпус, все, і погнали працювати вже плугом, якщо треба буде. Ззаду у нас, а ну давай зразу, поки не забув за товщину, скільки це у нас тут, а, десятка, да? Ні, чи 11? Які 8? Ось раз, ось 2, да? Ну, десятка. 15, ось, да, десятка, Юр. А тут 7, наверное, да? Щось таке, ну, штангелем то. Ну, короче, ну, видно, що товще, дивись, візуально, видно, що товще. Принцип такий же, все таке ж. Тільки тут отвори, ну, кронштейн приварений, ну, можна сказати, напроти старого. Ну, воно ж виходить під кутом, якби тут все рівно діагональка. Але ми не зміщували вперед-назад. Тут ми приварили з цієї ж, грубо кажучи, з зовнішньої, ну, воно і там зовнішньої. Тут на цю сторону поставили цю ж полураму, щоб нам цю стієчку видвинуть в ліву частину плуга, щоб збільшити захват теж. Все отут інше, якби пальці, упори, кронштейни, все так, все по стандарту, як і, власне кажучи, спереду. Все абсолютно так само. Універсальність, все, що якщо там треба відкинути, можна поставити корпус, це все в стандарті. Теж більш-менш візуально виставили, щоб же всі стієчки дивилися нормально, якби, ну, не наліво, не направо, а так, як вони були відносно середньою. Середньою, бачите, ми ж залишили її на місці. Вона без змін абсолютно, тому що вона середня, вона якби нам не цікава була. Ми ж не додаємо кількість робочих органів, ми просто їх трошки розсунули. І трошки розсунули, і виходить, у нас десь зараз щось там метр, скільки, метр 30, по-моєму, да? Ну, метр 28, метр 30, отак от. Ну, побачимо на полі вже, якби, заміряємо чи не заміряємо, подивимося, скільки буде фізично захват. Але, ну, щоб ви розуміли, ось, будь ласка, тут навіть видно, ось, колесо.
І куди тепер дивиться оця стійка? Ну, давай отак от трошки його, да? Отак, щоб рівніше було. Тепер я приблизно рівно тримаю його. І ось куди, виходить, язик, оцей зуб секції робочий, він у нас за колесо. Тобто колесо отак іде понад язиком з цієї сторони. Видно? Я ж тут стріляю, поэтому... Нормально, так? Да? А раніше воно, язик ішов, по-моєму, прямо на колесо, навіть, а, трошки туди, да, по-моєму, крильцем, по-моєму, крильце тоді йшло по колесу. Ну, коротше, був захват тоді 1.5 м чи метр, там щось таке, чи метр до 1.10 м, зараз десь 1.30 м повинен бути. Ну, в принципі, по технічності все, зараз чіпляємося і на полі подивимося, що ми наробили. Як не дивно навіть для нас, але, в принципі, з першого разу, виходить, ще й вдало вийшло. Зараз ми з вами, якраз така нагода сталася, заміряємо ширину попередніх проходів і візуально нагадаємо вам ями, які були в попередніх проходах від проходу до проходу. І потім покажемо свіже пройдене, якби, що ми пройшли за Юриною спиною. Значить, що у нас тут виходить? Тут у нас виходить, 4 рази ми проходили по ширині. З накидкою, з накиданням десь по 10 см на крильця, тобто ми бачимо останній прохід рала цього, так, робочої стієчки нашої по землі, і трошки ще 10 см за неї беремо. І тут у нас виходить 5 метрів, так? І виходить, що це у нас там 1.20 м, 1.25 м, тому що захват одного проходу, тому що 4 проходи ми тут робили. Ну, плюс-мінус там руль туди-сюди, ну, 1.20 м хай буде, якби, туди-сюди. Зазніми, будь ласка, ще раз однирни в оці ямки. Ну, буде від... Ось рулетка, де лежить, Юр. Юр, назад, назад. Горизонт рулетки, от видно ж? Да? Во. І ми зараз класно положимо рулетку там от на тій частині. Там буде теж видніше. Бери цей, ну, рулетку забирай з собою. Та що я там, де ми не топталися, щоб чистенько було, щоб було видно. Значить, тут свіжий прохід, який ми вже зробили після модернізації. Тут у нас 3 рази, і ширина, виходить, ну, десь так, а ну, скільки там, та ти скажи мені, та і все. 4,50, почти, ну, 55, ну, 4,50. 4,50, ну, так це 3 прохода, виходить, 1,50, ну, це, ну, хай тут, ну, я думаю, не менше 1,50 за проход буде. Тепер світони, горизонт по рулетці ці, бугри, я от кладу її, і ось, будь ласка. Тут у нас зараз перепад, виходить, сантиметрів 5. Ну, от ось Юра зараз світить прохід, ось оце ж між проходами. Як там було, так і тут. По-перше, майже немає сліду трактора. Майже не видно його. Де інде. Ні, ну де інде видно, звісно. Ну, не так, як он дивить. Там он чітко, воно, дивись, зуби видно. Ну, так, далеко видно. Ну, далеко видно, ну це й нормально. Бугри далеко не такі. Глибина робоча, ми вам якби засвідчуємо, що ми не виміляли нічого. 35 сантиметрів, що там, що тут. Тикали пальцем цим желізним, нормально, якби якість обробітку ми не втратили. Тобто, в принципі, виходить, навіть якщо брати прайдовський Горинич 200, то, значить, там навіть на ширший захват, я думаю, теж якість обробки, ну, буде не гірша. Візуально я маю на увазі, а може навіть і чимось і краще. Ну, то таке діло, то поки ми не перевіряли. Значить, що ще хотів сказати? В принципі, та по ходу модернізація та вдалася, і по суті більш-менш нічого тут, мені здається, от нормально все тепер робота. А, по навантаженню нема ніяких змін. Тобто, ну, шосте, як на контрольки робили от сьогодні, так шостою і зараз заїхав все. Трішки ще от передок у нас виходить, трошки завалений плуг, зараз рама. От, ну, мілкі регульовки. Передок, виходить, десь 42 сантиметри, зараз пре, коротше кажучи, а задок 33, там щось таке. Ну, то таке, то вже якби все доведеться на полі. Головне, що він його тягне і тягне нормально, якби, без всяких питань. Груда, ось, бачите, десь міленька, а десь ось, видать, десь більше затоптане, може це з-під комбайна, ну, може слід комбайна, бо такий ось сантиметрів 80, типу, груда більша. Може слід комбайна, і оце грудка більша вивертається. А так ось там нормально. Ну, коротше, вдалося все, якби класно. Ми, ну, я думав, що якийсь, а може, підвох ще буде трошки, ще щось прийдеться перероблювати. Ну, поки що ні. Так що на цьому ми завершимо дане відео. Ми
довольні тим, що получилося. Якби були ще декілька ідей, може прийшлось би грибінку якусь там робити, ну щоб розрівнювало. Ну тепер точно якби проход до проходу, це ось все, якщо бачите, ямка більша, трошки далі я взяв, якби далеко, потім вирівнявся, ось все, і нормально воно все пішло. Весною, будь ласка, борони, потім культивація, все вирівняється. 5 сантиметрів, це не 15, не 20, якби, як отам от на контрольки. Так що, круто, круто. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.